Китай повинен припинити свої військові та політичні погрози в бік Тайваню. Про це під час інавгурації заявив новообраний президент острівної держави Лай Чінте. Він також закликав офіційний Пекін до діалогу і наголосив, сподівається, що КНР визнає тайванський уряд і співпрацюватиме з ним. Водночас Чінте запевнив, його політика не відрізнятиметься від політики його попередниці Цай Інвень. І Тайвань не піде на поступки в бажанні Китаю анексувати острів. Через це Чінте підкреслив необхідність зберігати, цитую, пильність. Кінець цитати. Аби бути готовими відстоювати незалежність і суверенітет країни в разі потреби. Нагадаю, президентські вибори на Тайвані відбулися в січні. Попередній уряд Пекін не визнавав. У Тайвані з візитом перебуває голова правління громадської організації ANTS, експертка із зовнішньої політики та міжнародних відносин Ганна Гопко. Вона з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю, пані Ганно. Слава Україні! Героям слава! Слава Богу! Вітаю всіх! У Тайвані відбулася інавгурація президента Лай Цінде. Хто із закордонних делегацій приїхав на захід, розкажіть? Ну, якщо ми візьмемо Сполучені Штати Америки, то тут колишній держсекретар Помпео, і була нагода з ним коротко проговорити. Також багато парламентських делегацій, зокрема Швеція, Південна Корея, Франція і Словаччина, литовці були, колишня президентка Литви Даля Грібаускайте, багато представників із країн Латинської Америки, Африки. У мене була також коротка розмова із міністром закордонних справ Гватемали, який повідомив, що збирається їхати на саміт миру, який організовує Україна в Швейцарії. Тому інавгурація президента Тайваню стала також хорошою нагодою не тільки привітати президента Тайваню, ось передати подяку від українського народу, але й також пояснити, чому саме перемога України є геополітично важлива для всього світу і для Індо-Тихоокеанського регіону, і чому нам потрібні більше ресурсів для того, щоб виграти війну технологій і перемогти ворога. А от які головні тези ви почули в промові Лая Цінде? Ну, для мене важливо було, чи буде там згадана Україна. Тому дуже важливо, і це свідчить про пріоритет, коли він сказав про вторгнення Росії в Україну. Ось також була згадана ситуація на Близькому Сході і наскільки важливо докладати зусиль для стабільності і миру в світі. Тобто згадка російської агресії проти України – це говорить про те, що Тайвань вже з новим президентом продовжить політику підтримки. Тому що я перебувала в Тайвані, в Тайпеї в 22-му році, знайома з попередньою президенткою і вже з новим президентом і віце-президенткою, дуже важливо було почути, що для них Україна і те, як вирішиться ситуація в Україні, має безпосереднє значення. І багато було озвучено пріоритетів, серед яких те, що Тайвань має стати центром БПЛА і компонентів для них взагалі в Азії. Ну і те, що для нас надзвичайно важливо, це отримання і доступи до семікондакторів, ну, напівпровідників. І те, що вони бачать Тайвань в майбутньому як таку країну з штучний інтелект, країна, яка в високі технології в космосі, і боротьба за інновації, їхнє лідерство тут, від чого залежить глобально більшість демократій зараз. І ви бачили на прикладі США, який дуже, як би скажімо, принципово захищає Тайвань, зважаючи на залежність економік демократій світу від чіпів, напівпровідників, які виробляються тут в Тайвані. Тобто, якщо підсумувати, позиція влади Тайваню в українському питанні? Вона проукраїнська, за територіальну цілісність і суверенітет, за максимальну допомогу і перемогу України. Ви знаєте, що Тайвань надав більше 150 мільйонів доларів і допомагаючи містам, як Київ, Харків, Херсон, наша мережа ANS також допомагала місту Миколаєву, військово-цивільної адміністрації Херсонщини. Це була і гуманітарна допомога, і надання комп'ютерів, і освітні програми. На відміну від позиції Китаю, який називає російську агресію кризою, то Тайвань займає дуже жорстку і принципову позицію, який вважає, що це російська агресія. І, зокрема, сьогодні на зустрічі з віце-президенткою Тайваню я говорила про те, що треба визнати нарешті
Голодомор геноцидом, і тайванський парламент і уряд це можуть зробити. І це важливо для того, щоб вже зараз російська агресія теж була визнана геноцидом, і ми бачили трибунал і покарання агресора. А як ви оцінюєте значення свого візиту до Тайваню саме в такі дні? І наскільки це важливий крок? Ну, насправді, шкода, що не було делегації навіть на рівні представників нашої демократичної опозиції. Ось, але присутність від України, скажімо, мене, як колишньої парламентарки, голови комітету закордонних справ, представниці громадянського суспільства, вона є важливою. Тому що поруч із прапорами Канади, Швеції, Литви, Франції був прапор України. І це надзвичайно важливий елемент, перше, подяки від нашого народу, від суспільства. Я приїхала в Тайвань, повернувшись із фронту, і я бачила на фронті, спілкуючись із нашими операторами дронів, різними інструкторами, наскільки важливим для них є допомога з Тайваню, що стосується із компонентів. Тому нам треба посилювати співпрацю, взаємозв'язки на рівні громади, з громадами, мери, з мерами, освітяни, різні університети, і зараз тут відбувається, до речі, ще два дні буде семінар уроки для України для Тайваню. Тому, якщо ми хочемо перемогти технологічну війну, нам потрібно працювати із тими країнами, які підтримують нашу територіальну цілісність, вірять в нашу перемогу і мають все для того, щоб нам сприяти в цій перемозі. І тому я дуже сподіваюся, що за результатами візиту будуть тісніші контакти, зокрема бізнес з бізнесом і аграрна сфера, і питання, які стосуються культури, освіти, допомога жінкам, допомога військовим, ветеранам. І це той перспективний напрям, де і новий президент, і уряд Тайваню готові нарощувати співробітництво для перемоги України, бо наша перемога – це стримування агресора, яким є Китай для них, і вони це дуже чітко усвідомлюють. Тобто вони зацікавлені в швидшій перемозі і зацікавлені в інтенсифікації співпраці не лише через Польщу, Литву, Чехію, але в тому числі і напряму. Я вам дякую, пані Ганна, за ваш час. Це була Ганна Гопко, голова правління громадської організації ЕНТС, експертка із зовнішньої політики та міжнародних відносин.